Великі та крихітні пухнасті та гладкошерсті за кубками та нагородами до Києва з'їхалися представники більше 170 порід собак. Цей шицу на ім'я капітан Немо вже близько години причепурюється, щоби вразити суддів своєю зачіскою. Маски, кондиціонери, шампуні різні. Знімає дуже багато часу. Теж дуже багато грошей, тому що приходиться використовувати хорошу косметику. П'ятимісячний самоїд Лео тільки готується підкорювати ринги, але вже навколо себе збирає прихильників. За словами хазяйки, Лео – справжній бишкетник. Кушають шоколадки без розрішення, пірожене. А от самоїд Цезар до притаманної цій породі грайливості. Ще й любитель поговорити. Окрім популярних лабрадорів, лайок-спанієлів, на виставці і рідкісні екземпляри. Серед них кучеряві ретривери. Виведені у 18 столітті в Англії, вони – чудові мисливці та охоронці. В Україні представлені всього двома розплідниками. Чому? Тому що, мабуть, необычная шерсть, но они очень интеллигентные, очень верные, очень преданные. На сусідньому ринзі свої якості з пошуку зброї та вибухівки демонструє вівчарка Аризона. Вона разом із прикордонниками пильнує північний кордон України, а вже найближчим часом поїде працювати до зони проведення АТО. Вчимо собаку шукати іграшку, потім ми підкидаємо туди першопочатковий запах, відповідно той речовник, який нам треба шукати. Поки одні собаки працюють, інші танцюють. Окрім представників з усіх регіонів України, на виставку з'їхалися кінологи з Молдови, Білорусі, Франції та Португалії. За словами організаторів, поменшало цього року учасників з Росії. Порядка 20 всього учасників з Росії приїхало. Очевидно, сказується вот это нагнетання обстановки, там запугивання всяке. І це не йде на пользу розвитку кінології. Виставка триватиме ще й в неділю. Оцінюватимуть чотирилапих експерти із понад 10 країн. Анна Грішина, Даніїл Шматько, 5 канал.